Sunday walk. Hi, baby, now let me take you home. Yes, I'll try. Maybe just a little too hard. Приступ подружуємо за приємності, але ще частіше з такої потреби, аби дотрати до цілу. Мандруючи по цій землі, мусимо віднайти дорогу нашого життя. І то є важливо, аби дорога нашого життя мала теж ціль. І добре буде, якщо наша мандрівка людей змоторизованих, живучих теж в своїх домах з родинами, щоб та мандрівка вписала się в ту дорогу, яка має на ім'я Ісус Христос. Your sweet love now. And I keep on hanging around. You ain't coming my way. Just another.